Доброго ранку, дорогі брати та сестри, в Ісусі Христі! Сьогодні я хочу поділитися з вами словом, записаним Євангелієм від Матфія, 15 розділ, 28 вірш. Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш». І видовжила її донечка тієї ж миті. Ісус, будучи царем юдейським, пройшовши в країни Тирські та Сидонські, зіткнувся з жінкою-хинянкою, яка, побачивши його, кричала: «Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучують біс». Ісус проігнорував її проблеми і мовчки пішов далі, але вона продовжувала голосно кричати, так що навіть зворушилося серце учнів, і вони почали клопотати за неї: «Відпусти її, бо вона кричить нам у слід». У відповідь він сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля». Вона, не звертаючи увагу на відмову, почала поклонятися Ісусу, кажучи: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив: «Не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам». Вона сказала: «Так, Господи, але і щенята їдять крихти, які падають із столу їхніх панів». Проявивши наполегливість, яка часто є проявом твердої віри, жінка отримала силення своєї доньки. Тож нехай цей приклад буде для нас натхненням вірити і довіряти Богові у всіх обставинах нашого життя. Нехай Господь благословить вас і зміцнить вашу віру, щоб ви могли бачити Його чудеса у своєму житті. Амінь.